Це правильно, що ми уважимо колектив Турбоатому. Да не тільки колектив, а й людей, які строїли Харків, місто Харків. Так, от рішення прийнято. Один утримався. Опять Черняк. Какой-то змей, бля. Ну ладно. Сейчас, Саш, подожди, я тут сложу. Пожалуйста. Доброго дня, шановна громада міста, шановні присутні, запрошені колеги депутати, пане мер. Ну, по-перше, я не змій, просто кнопка не спрацювала.